Понад 70% учасників АТО хочуть змінити роботу, яку мали до мобілізації. Такі дані Державної служби зайнятості. Туди насамперед звертаються колишні бійці. Перенавчають їх і недержавні організації. Що пропонують одні і інші, вивчала Олеся Варламова. Андрій пішов на фронт добровольцем. Після демобілізації 1,5 місяця самостійно шукав роботу водія. Далі звернувся до центру зайнятості. Необхідного роботодавця знайшов не відразу. Давали зарплату, щоб не офіційно. Ну, кажуть, буде так 1,5-2 тисячі і в конверті там. Ну, я теж відмовлявся. Врешті отримав офіційну роботу. У службі зайнятості кажуть, середня сума підтримки від держави – 1,5 тисячі гривень на місяць. Максимально 5 тисяч, залежно від стажу роботи. Є безкоштовні курси перекваліфікації. На сьогоднішній день навіть підготовлений законопроект, в якому зазначено, що ми відшкодовуємо навіть заробітну плату атошника, якщо роботодавець працевлаштував атошника. Шукають роботу і перенавчають і недержавні організації. Це безкоштовні курси англійської для ветеранів АТО та переселенців. Тут є середні і початкові рівні. Викладачі беруться навчати людей з різним рівнем англійської. Скажи мені, я працюю кожен день. I work every day. Супер, я буду працювати завтра. Викладач ставить прості запитання, обіцяє, за кілька місяців отримаєте базові знання мови. Навчає як волонтер, як і його колись у Канаді. Головний наголос на вивчення граматики. І, відповідно, це дозволяє людям читати, писати і розмовляти простими реченнями. Таке навчання влаштувала для бійців громадська організація «Центр зайнятості вільних людей». Крім англійської, тут є комп'ютерні, бухгалтерські курси масажу, веб-дизайну, рекрутингу, СММ, мистецтво продажу та інші. По закінченні слухачі отримують сертифікат. Потім випускникам шукають роботу. К нам обращається боєць. Мы его консультируем, помогаем составить резюме, если у него нет. Можем готовить к собеседованиям, находим ему вакансии, которые будут ему интересны и на которые он подходит. І зв'язуємося з роботодателями. За останні півроку громадська організація допомогла знайти роботу 10% ветеранів АТО від тих, хто звернувся. Тут з бійцями проводять попередню співбесіду перед зустрічю з працедавцем, а також вони спілкуються з психологом. У державних центрах зайнятості кажуть, консультацій психолога немає. Олеся Варламова, Юрій Анісімов та Володимир Вістяка. Новини на Першому.